Артисти колективу святкують, танцюючи. Саме тому на свій день народження влаштували показовий концерт. Першому ювілейну програму відкривають Владислав та Єлизавета. Юні танцюристи розказують, у їх попурі постановці найважливіше – музика. Вона така легка, така м'яка, ніжна, така приємна для ушей. Особливо в конкурсі чачу там різко. А время звезд, она такая резко, быстрая, резкая, очень такая. Малеча займається танцями 3 роки і вже знає, що таке виступати перед глядачами. Приятно, ну потому что вот ты сделал что-то хорошее для них, и они отблагодарили тебе за то, что ты сделал это хорошее. Семирічні Владислав та Єлизавета – не наймолодші учасники колективу. Ансамбль «Грація» об'єднав понад 200 танцюристів віком від 3 до 18 років. Іноді на сцені поруч із вихованцями виступають і керівники-хореографи. Переживаю за все, тому що везде працювали ми всі. Кожен чоловік, який працює в нашому колективі, вони всі вносили свої мислі, ідеї, творчі переживання. Тому переживаємо за всіх. Нет любимчиков, всі любимі. Хореографічні виступи підготували і ті, хто займався у Грації 44 роки тому, доводячи, що танцюристи не бувають колишніми. Зала обласного палацу культури була переповнена. Містяни не лише дивилися концерти, а й вітали ювілярів. Бальні танці люблять в Ніколаєві, а ансамбль танцю Грації просто обожають. Сколько сотен тысяч детей прошло через этот ансамбль, сколько поняли и научились прекрасному, учились танцевать, учились понимать музыку, ритмику, пластику. Ну, это самое большое, самое хорошее наше событие. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.